Сучасній системі освіти дошкільне виховання дітей стоїть на першому плані. Адже тільки таким чином, через дошкільні заклади освіти, можна досягти соціальної адаптованості та всебічного розвитку дитини. До того ж, здебільше дитячий садок є гарантією того, що малеча буде під професійним доглядом в період зайнятості батьків та з користю для себе проводитиме вільний час. Для Балти особливо важливим є наявність дитсадків на окраїнах міста. Адже не завжди батьки мали б змогу приводити дитину у садочок в центрі міста, що унеможливило б виконання 2 статті Закону України про дошкільну освіту, а саме рівну доступність цих дітей до дошкільної освіти. Більш того, садочок на окраїні міста має ні в чому не поступатися дошкільним навчальним закладам, що розташовані в центрі. На щастя, молодим батькам Балти в цьому сенсі повезло. Всі дитсадочки міста мають однаково високі умови та забезпечення. Одним з таких дитсадків є міський ДНЗ номер 9 «Івонька», в якому останнім часом відбувається все більше позитивних змін та перетворень, що якісно впливають на покращення побутового та виховного рівня. Во-первых, у нас помінялося дуже колектив, многі ушли на долевую пенсію, воспитателі, які працювали. Прийшли молоді воспитателі, всі з задором, всі ініціативні. Во-первых, всі закінчили вище учебне заведення. Многие из них закончили учебное заведение уже когда работали у нас в детском саду. И я вам хочу сказать, что мне повезло с воспитателями. Повезло с молодыми. Бывает такое, что, конечно, есть люди, которые считают, что детский сад – это такое легкая работа. Нет, это очень трудная работа. Берут у нас детей воспитатели самых маленьких, с ясельной группы, и ведут их до выпуска, до старшей группы, пока не выпустят в школу. Это очень полезно в работе. Почему? Потому что они не меняются, и дети привыкают к воспитателям, и берут их маленьких, они растут у них, они их любят, начинают любить еще маленькими, когда очень многие, когда выпускают в старшей группе, даже плачут на выпуске, потому что жалко с ними расставаться. Но а материальную сторону, если говорить о нашем детском саду, то, вы знаете, если сказать правду, я очень долго работаю в детском саду здесь. И раньше считалось, ну что, ну мы как-то на окраине были, ну по остаточному принципу как будто бы, да, было. А сейчас у нас самые первые поменяли нам окна. Это было для нас вообще, я не знаю, ну, молодцы у нас родители. Когда я им предложила, говорю, если вы хотите, чтобы вашим детям было тепло, давайте покажем, как это делать. Быстренько собрали родителям родительский комитет, родительское собрание, обговорили, закупили эти окна, и мы их быстро поменяли. Потом пиролизный энергосберегающий котел нам поставили. У нас очень тепло в садике зимой. Дети ходят в рубашечках, девочки, или в шортиках, девочки в юбках. Никогда не одеваются теплее, потому что на низу даже бывает температура такая, что им жарко, там 25-28, это уже высокая температура. У нас родители, они очень наблюдательные, когда они видят, что нам, наши власти, наш городской совет, наш мэр, ну, помогает. Он частый гость в нашем детском саду, он может просто ехать вот так возле детского сада, зайти к нам, посмотреть, чем мы здесь занимаемся, что вы сделали, какой он знает наши, что мы делаем и чем мы занимаемся каждый день, мне кажется. И они, родители, видят это, что к нам хорошо относятся, они еще больше хотят, чтобы создать уют своим детям. На жаль, стан економіки сучасної України не може гарантувати повністю безоплатну дошкільну освіту. Тож, в основному відповідальність за утримання та забезпечення всім необхідним малечі у дитсадках доводиться брати на себе батькам. І здебільшого вони це роблять з радістю, адже розуміють цю необхідність вкладень у розвиток своєї дитини. Ми ось буквально в цьому році зробили ремонт гарний із власними силами, і з адміністрацією допомагали. Також діти тут виховуються. Я, наприклад, знаю, що в мене донька, я віддаю в надійні руки, і виховання тут належне, і взагалі я задоволена тим, що моя доця ходить в такий садочок. У мене дитина тільки рік ходить, я задоволена, тому що група, де вони, ігрова їхня спальня, набагато змінилися, набагато стали кращими. І взагалі ось в нас буквально ось цей вхід в садик, ну, взагалі я задоволена тим, що було раніше, а зараз прекрасно. Я задоволена тим, що батьки співпрацюють із адміністрацією, адміністрація співпрацює з батьками. Що в нас, ну, ми хочемо там зробити, може, якийсь ремонт, може там трошки підкрасити, трошки підклеїти. Ми збираємо батьків,
рішаємо, що краще для наших дітей буде, там може щось підклеїти, може що підкрасити. Для майданчика також дивимося, якщо дітям вже, ну, якби, стараємося, щоб їм було чим гратися, було де гратися, щоб вони були чимось зайняті. Дуже приємно те, що ми можемо самі покращити побут в дитячому садкові. От нам недавно зробили у входу площадку, дуже красиво, нам приємно. От я привожу, да, свого внука, мені так приємно, ну, ступати на красивий, ну, це для нас дуже приємно. Потім, після ремонту, як-то ми його не водили, у нас приболів. Пришли мы в садик, привели ребенка, нам так, вот сам коридор, вот это изменение, арка, очень красиво, это ж приятно, это ж наши детки, тут наши, мои дети выросли, сейчас внук воспитывается, аж мы своим детям делаем. В обществе, когда ты что-то делаешь, хорош, тебе ж самому приятно. Мы собираемся на родительских собраниях, вот у нас есть, ну, текущие вопросы, вот какие, ну, вот в садике есть какая-то там, какие-то вопросы, что-то надо поднять, там, по покраске, по ремонту. Мы сами решаем с родителями, нас никто не вынуждает, нас никто не заставляет. Нам приятно делать, мы же своим детям делаем. И, естественно, и следующие детки, кто заходит, мы с этой группы уходим, другие детки заходят. Но это же приятно, что это в нашем обществе, мы живем в этом обществе. Мы ходим в садик совсем нещодавно, но нам все подобається. Дуже гарні вихователі, дивляться за моєю дитиною. Побут все нам подобається, бачу нові меблі, є ремонт. Новий нещодавно зроблений. Ми допомагали в ремонті. Для наших дітей хотіли зробити все найкраще. Якщо є час, то завжди ми готові допомогти. Дуже приємно, що наша дитина виховується саме в цьому дитячому садочку. Завдяки конкурентності батьківських комітетів в кожній групі батьки намагаються якнайкраще облаштувати побут дітей та придбати все необхідне і навіть більше для виховного процесу. І те, що без батьківської допомоги дитсадок не мав би гідних умов для виховання малечі, підтверджують також і вихователі ДНЗ номер 9. Батьки впливають майже на все. От ремонти, все, що вони для своїх дітей, все, що потрібно. Навіть ремонти, коли ми робили, всі допомагали, в кого нема коштів, всі приходили, всі робили ремонт. Дуже хороші батьки. Я вважаю, що для своїх дітей, батьки, що потрібно, все вони зробили. І я вважаю, що якби не була така співпраця тісна з батьками, то таких умов в дитячому садочку не вдалося би нам зробити. Завдяки плідної праці батьків і нас, співпраці батьків і нас, вихователів, і взагалі нашого колективу дитячого садочка, ну, у нас такі гарні результати і по ремонту, і в розвитку дітей. Тому ми дуже вдячні батькам, що вони нас розуміють, підтримують в усіх справах. Спасибі всім батькам, що в старшої групи випускної, які ми... Ну, взагалі всім батькам нашого садочку, які підтримали нас і здали гроші на придбання костюмів, українських костюмів. Діти виступали неодноразово і дуже всі були гарні. Так що велика вам подяка. Така співпраця батьків-вихованців дошкільного навчального закладу з адміністрацією розпочалася ще 3 роки тому з ідеї покращення температурного режиму в садочку шляхом заміни старих вікон на нові євровікна. 3 роки назад наш садик ініціював таку ініціативу «Вікно в Європу». Ми поставили перших 5 вікон в нашому садочку, і міська рада нас підтримала в цьому і допомогла нашому садочку поставити вже всі пластикові вікна у всіх групах. Ми дуже задоволені, тому що адже на гарні вікна – це тепло і затишок. Плюс 70% тепла в нашому садку, в дитячому садочку зберігається заради гарних і нових вікон. Це великий плюс для того, щоб наші діти були здорові. Ми тісно співпрацюємо із садочком, робимо все це для своїх дітей, для кращих їх умов. Адже наші діти в дитячому садочку проводять велику кількість часу. І їм тут має бути комфортно, затишно і все, що було для них якнайкраще, гарні умови.
Серед батьків-вихованців ДНЗ номер 9 Івонька існують певні традиції – створювати уже своїм дітям належні умови виховання, як до них робили це їхні батьки. Многі родители, которые водят сюда, водили своих детей, уже водят внуков. Многие родители, водят, которые сами ходили, водят своих детей. Так что мы все друг друга знаем. Здесь на окраине у нас это как большая деревня, знаете, не получается так, чтобы друг друга не знать. Передают друг другу вот так вот. А вы видите, вот смотрите, какая у нас красота, какие прекрасные все оборудования здесь и все. Да, конечно, трудно сейчас и родителям, конечно, очень, но все равно они хотят, чтобы их дети занимались, чтобы их дети были красивые. Вы смотрите, какие прекрасные были наши дети на Берлинке Рідного краю. Какие костюмы? Это все родители. Пошила Раиса Ивановна наша, а все они организовали, и все они это сами закупали ткань, сами вот это все придумывали, и вот такие наши дети выступили красивые. Все ковровые покрытия, которые у нас, это купили нам родители. Все занавеси, это тоже родители. Они собрания собирают, вот смотрите, а в той группе уже лучше, давайте мы своим что-то купим, давайте мы вот так сделаем, давайте вот так вот сделаем. У нас они инициативные, друг друга как будто бы... Передают, подталкивают, и все мы делаем сообща. Я горжусь своим детским садом. Благодарна всем, кто нам помогает. Благодарна городскому совету и нашим родителям. И нашим деткам, которых научили наши воспитатели, чтобы они берегли то, что у них есть. Найголовніша мета кожного суспільства – це турбота про дітей. І хоч як би банально це не звучало, діти – наше майбутнє. Тож, вкладаючи всі зусилля у власних дітей, кожен з нас створює гідне майбутнє для наступних поколінь. Ми... как родители, наверное, просто обязаны создать детям условия для того, чтобы они имели хорошее образование, начиная с детского садика. Я думаю, что для этого нужны элементарные вещи. Тот же пластилин, который ребенок ручками работает, те же краски, те же фломастеры, те же тетрадочки, книжечки для чтения. Мы все, конечно, понимаем, что сейчас тяжелое время, но... В ребенка нужно влаживать средства, нужно влаживать силы. Мы, как родители в детский сад, естественно, влаживаем, наверное, только средства, потому что мы ребенка утром привели, вечером забрали. Надежда Григорьевна создала очень хороший коллектив, подобрала его, который, наверное, дает достойное воспитание нашим детям. Они всегда ухожены, они всегда здороваются, они всегда прощаются, они всегда скажут спасибо, то есть... За 4 года я очень рада, что мой ребенок посещает именно этот садик. Я, наверное, считаю, это лучший из городских садиков, один из лучших. Мы сообща с горсоветом приобрели мебель в детский садик. Мы работаем вместе с руководством. Так легче. Мы знаем, что нужно купить, мы знаем, что нужно нашим детям для того, чтобы им было комфортнее находиться в этом учреждении, им было комфортно находиться. Ну, они больше здесь проводят времени, чем дома, наверное, как и мы на работе. Поэтому очень важно для того, чтобы им было здесь хорошо. Мне подобається в садику, бо тут гарно. Гарні виховательки і багато друзів. Я люблю свій дитсадок. Мені дуже подобається сидіти в садочку. Я люблю свій садок. Я люблю свій садок. Я люблю свій дитсадок.